Показові виступи, змагання, огляд та оцінка породи – основні етапи виставкового дійства для тварин. На своєрідний конкурс краси «Міжнародну виставку собак» до нашого обласного центру завітали учасники з усієї України. Сім груп породних. І практично з кожної групи у нас є представники, хай навіть деякі в одному екземплярі, але тим не менше є. По возрастам теж у нас є і бебіки, тобто самі маленькі, і щенки постарші, юніори, і промежуточний клас, і відкритий, робочий клас є. Ну, тобто, чемпіонські – це ті, які мають титули чемпіон, сертифікати чемпіона, і робочий клас, який має дипломи по дресировці. В цьому році проходить в Хмельницькому. Це так називаємий подвійний ЦЦИП, тобто дві виставки проходять в один день. Це дає змогу більшій кількості людей показати своїх собак і представити своїх улюбленців. Львів'янка Валерія зі своєю вихованкою Лісою на подібних змаганнях вперше. Хвилюється і собака, і її власниця. У собака трохи відволікалася, бо перший раз все-таки ми то робимо на людях, де багато собак і людей. Нічого, будемо вчитися. Ну, не на 100%, але для першого разу, думаю, добре. А це справжні завсідниці найрізноманітніших конкурсів та виставок китайських охлаті Дейзі та Юма. Такі собі панянки – справжні танцівниці та модниці. У собачій косметичці – шампуні, гелі, гребінці, бантики, а вдома цілий гардероб. Нині Юма вибрала чергове звання – гранд-чемпіон. Це означає, що вона виборює титул найкрасивішої третій раз поспіль. Якщо у інших собак на виставці там має бути, щоб зуби були всі, то тут наоборот. У них немає составу зубу повного. И это считается норма, потому что если у собаки полная, она уже то есть у китайской голой хохлатой не полный комплект зубов. Ну и мы вот у нас не полный. Загалом зовнішній вигляд саме на цій виставці має велике значення. Оцінювали зріст, поставу, блиск шерсті та її окрас. І про всіх переможців цього конкурсу краси дізнаєтеся у наших наступних випусках. Тетяна Присикар, Віктор Кривий для інформаційного випуску.